Підготовку до будівництва залізниці на тимчасово окупованій території Запорізької області здійснюють росіяни. Таким чином планують вирішити проблеми з логістикою, які виникли ще після удару по Кримському мосту, і з'єднати Ростов-на-Дону з півостровом, розповів Суспільному заступник голови Бердянської районної ради Віктор Дудукалов. Окупанти почали дуже активно намагатися розгалужувати сполучення вздовж Азовського моря, тому що вони зрозуміли, що Кримський мост уражується дуже легко, вони його захистити не можуть. І саме сьогоднішня інформація про розбудову залізниці повністю підтверджує ті факти і повністю продовжує події 8 жовтня 22-го року. З весни чи з літа 23-го окупанти почали розбудовувати автомобільні дороги, які використовували для перевезення техніки, для перевезення колон, ну, для того, щоб там ходили їхні колони вздовж моря, тобто сполучувати, так би мовити, Бердянськ, Маріуполь, ну, можна сказати, Ростов, оце от сполучення. За словами Віктора Дудукалова, спочатку будували гілку залізниці на території тимчасово окупованої Донецької області вздовж Азовського моря. Потім продовжили на північ Донеччини. За моєю інформацією, з Донеччини вздовж автомобільної дороги, яку 2 або 3 рази розширили цю дорогу, вони будували основу чи котлован під ту залізницю, яку в перспективі планували будувати. Тобто, а потім будівництво було призупинено, там летіло по Донеччині, по залізниці, по вузлах, там по вузлових станціях. Щодо нашого напрямку, щодо Запорізької області і Бердянська, дійсно, в планах було сполучати не з міста Бердянськ, тому що це тупікова гілка залізниці, а станції, які є поруч із містом Бердянськ, які можуть бути, так би мовити, транзитними. І сьогодні вони кажуть, що вони будуть продовжувати це будівництво. Вони розповідають про те, що нібито вони розбудовують інфраструктуру для пасажирських перевезень, там для туризму і так далі. Розуміємо, що там про жодний туризм мови не йдеться, це виключно йдеться про платформи, які будуть вести танки, і про вагони, які будуть вести боєприпаси.